ми продовжимо нашу розповідь про зміни у медичній галузі. Сьогоднішній наш сюжет про центр первинної медико-санітарної допомоги номер 7, що по вулиці Київській. Він обслуговує населення, яке проживає на території від вулиці Фрунзе до ДПЗ. У центрі побувала наш репортер Оксана Світенко. Їй слово. Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 7 створено на базі колишньої поліклініки лікарні швидкої медичної допомоги. Раніше у ній обслуговувалось населення майже всього Замостянського району. Після реформування в структурі нашого населення відбулися певні зміни. Так, на сьогоднішній момент ми обслуговуємо 33 тисячі населення всього, із них 27 тисяч – це доросле населення і майже 6 тисяч – це діти. Діти різного віку. Населення проживає у нас досить консолідовано на нашій території, це починаючи від вулиці Фрунзе і закінчуючи вулицею Тернагородського, це, так би мовити, ДПЗ. В своєму складі ми маємо також такі невеличкі філії, це по вулиці Станіславського, де у нас ведуть прийом дільничний педіатр, два дільничних терапевти та буде сімейний лікар. І на Тернагородського у нас є невеличкий кабінет, де зараз проводить прийом лікар-педіатр. Прийом пацієнтів ведуть 7 терапевтів та 3 педіатри. Ще 8 лікарів зараз знаходяться на курсах. В зв'язку з тим, що проводиться ремонт першого поверху, у нас трошечки є свої особливості у прийомі пацієнтів. Так, нам довелося служби, які розташовувалися спочатку на першому поверсі, та ж сама реєстратура, гардероб, лабораторне відділення, відділення профоглядів, підняти на другий поверх і трошечки їх скомпонувати по-іншому. І, звичайно, це має такі, ну, свої особливості у прийомі пацієнтів, тому що ми не можемо зараз забезпечити зовсім окремий прийом і дорослих, і дітей. Тому має місце трошки скупчення, можливо, населення, але це тимчасове явище. Після ремонту ці служби будуть розведені, і ми, я думаю, створимо найкращі умови для наших пацієнтів. Але тим не менше, ми постаралися створити окремий, так би мовити, педіатричний блок на третьому поверсі, де у нас розміщені кабінет здорової дитини, де у нас розміщений дитячий кабінет щеплень, дитячі лікарі-спеціалісти і педіатричний блок. Також у центрі працює два сімейних лікаря. Сергій Макаров – один з них. Цю професію він обрав свідомо і вже має 3 роки стажу. Сергій впевнений, що кваліфікований і добре оснащений сімейний лікар може замінити кількох вузьких спеціалістів. Цей прибор називається отоскоп. Він призначений для огляду зовнішнього слухового проходу та оцінки стану барабанної перетинки. Тобто, як ви вже зрозуміли, це засіб для огляду лор-органів. Так? Можна, в принципі, маленьких дітей і носову порожнину оглядати. Тому дитячі отити – це досить часта проблема. Також вони підвладні лікуванню сімейним лікарем. Ось. Також я, наприклад, використовую широко в своїй практиці. Особливо це дуже корисно під час відвідування пацієнта на дому. Ось такі тест-смужечки для швидкого аналізу. Сечі, наприклад, 11 параметрів визначає. Сімейний лікар має можливість спостерігати всю родину, фактично від народження дитини, її становлення, зростання. І тоді, коли вже дитина стає дорослою людиною, також відповідає за стан її здоров'я впродовж всього життя, всієї історії цієї родини. Знаю, крім того, всі особливості побуту, звичок, що часом буває надзвичайно важливо, якісь релігійні переконання. І абсолютно враховуючи всі деталі, вже виходячи з цього, призначає лікування, стежить за здоров'ям, призначає профілактичні огляди і так далі. Так, як і в інших центрах, у нас залишилися на прийомі тільки кілька вузьких спеціалістів. Це лікар-невролог дитячий і дорослий, лікар-офтальмолог дитячий і дорослий, лікар-отоларинголог дитячий і дорослий. Також в нашій структурі є дорослий хірург, ортопед-травматолог, який обслуговує населення практично більшої половини Замостянського району, і лікар-онколог, який є консультантом всієї лівобережної структури медичних закладів.
У центрі є і кабінети реабілітаційно-відновлювального лікування. Тут як дорослі, так і діти можуть пройти фізіотерапію, масаж та курс лікувально-профілактичної фізкультури. Також у центрі можна здати необхідні аналізи. Наша лабораторія залишилась майже в повному обсязі. У нас залишилося відділення профілактичних оглядів, де ми проводимо профілактичні огляди людей шкідливих професій, працевлаштування на роботу, ті, що проходять медичні огляди, а також медичні огляди декретованих контингентів. Це люди, які працюють у сфері обслуговування населення, у харчовій промисловості, працівники дитячих установ та інші. Ці відділення у нас госпрозрахункові. Крім того, ми надаємо повний обсяг діагностичних обстежень, таких як електрокардіографія, спірографія. Зараз працюємо над ремонтом апарату холтерівського моніторингу. Крім того, у центрі є денний стаціонар на 30 ліжок. Працює він у 3 зміни. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».